Нандіна – яскрава і мінлива рослина родини Барбарисових. Утворює кущ або невеличке деревце. І радує нас червоним листям, рожевими квітами та червоними гронами ягід. В природі зустрічається в передгір'ях Японії, Китаї та на заході США. В природі доростає до 4 метрів, але в культурі у нас вдома не перевищує висоти 1 метр. Стебла розгалужуються від основи та утворюють невелику кількість бічних відростків. Кора забарвлюється в коричневий колір з фіолетовим відтінком. На стеблах видні рельєфні смужки. На кожному черешку довжиною до 40 см знаходиться 7 листочків. Довжина листової пластини – до 10 см, а ширина – 2,5. Листочки навесні мають рожеве забарвлення. Влітку стають яскраво-зеленими, а ближче до осені – багряними, як ми можемо бачити це зараз. Нандіна добре росте в квартирі, як кімнатна рослина. Але на літо, якщо у вас є така можливість, влаштуйте їй канікули на дворі. Вона добре переносить температуру 20-25 градусів. Взимку краще всього влаштувати їй прохолодну зимівлю з температурою 10-12 градусів. Тоді вона не буде хворіти і буде радувати вас цілий рік. Любить яскраве розсіяне світло, але не переносить прямих сонячних променів. Тому поставте її трохи подалі від вікна у південних або східних кімнатах, або в саду під тінню інших дерев. Для посадки використовують невеликі глибокі горщики з дренажними отворами та шаром керамзиту на дні. Ґрунт використовують слабокислий або нейтральний. Пересадка бажана щорічна або раз на 2 роки. Основу стебла та корені розташовують на поверхні. Потребує рясний полив, так як її листя випаровує велику кількість вологи. При зниженні температури полив скорочують. Щоб крона не втрачала привабливості, вологість повітря повинна бути не нижче 70%. Нандіну бажано оприскувати двічі на день. З квітня до кінця осені підгодовувати органікою або мінеральними добрами.